Ще вдосвіта у новому терміналі Запорізького аеропорту людно. Вже за якихось кілька хвилин тут починається реєстрація на перший пасажирський рейс Запоріжжя-Бориспіль. Люди діляться, термінал вражає своїми масштабами. Дехто зізнається, завдяки сучасному сервісу користуватимуться послугами летовища частіше. Вау, круто, очень-очень красиво, то есть очень классно, очень удобно. Я часто путешествую и ну, я точно выбираю такой транспорт и для себя решила, что это удобно и думаю, что люди, когда увидят, что это комфортно, удобно, классно, то есть будут тоже выбирать это. Еще не успела осмотреться, но уже, наверное, не стыдно принимать людей иногородние, иностранных, международные какие-то перелеты уже, наверное, будут более проходить плавно. Поэтому пока впечатление только положительное. Перед посадкою на рейс нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися із кількома українськими телеведучими та тревел-блогерами, які завітали до нашого міста. Вони розповіли, аеропорт завжди є своєрідною візитівкою, тож тепер Запоріжжю є чим похвалитися перед своїми гостями. Очень європейський аеропорт, термінал. Действительно, он стильный, красивый, просторный, светлый. Я прям радуюсь за ваш город, что у вас новый терминал. Поздравляю. Вот когда прилетаешь в новый город или в новую страну, ты чувствуешь, позаботился ли город о тебе как о туристе или нет? Это приветствие, и это важно. Это так волнительно быть участником первого вылета из терминала нового Запорожского аэропорта, но нам он очень нравится. Ну, мне нравится и моему напарнику. Ну, во-первых, приятно прилетать в такой аэропорт, это раз. Во-вторых, я надеюсь, что открытие этого аэропорта повлияет как-то на количество рейсов и количество авиакомпаний, с которыми смогут сотрудничать. Вот. Это самое главное. Представники летовища розповідають, ще від початку будівництва нового термінала містом почали активно цікавитися як українські, так і закордонні авіаперевізники. За останні роки у кілька разів зросла і кількість пасажирів. Так, у 2019-му авіапослугами скористалися понад 400 тисяч осіб. Значно розширилася і географія польотів, зокрема, до низки європейських міст. Крім того, популярність серед городян завоював і бюджетний рейс до Києва. Вартість квитків, на який стартує, від 500 гривень. Запуск же роботи нового термінала та розширення співпраці із авіакомпаніями дасть неабиякий поштовх для розвитку усього Запорізького регіону, впевнений керівник компанії «Украерорух» Андрій Ярмак. В плані комфортності, в плані того ж дизайну і там естетичного сприйняття, дуже красиво, дуже комфортно, дуже класний термінал. Це буде дуже хороший шаг. Очень важный шаг, который поможет развиваться всему региону. Руководство аэропорта хотел бы пожелать успехов, привлечения все больше и больше новых авиакомпаний, не только украинских, но и международных, и в следующем году с уверенностью встретить миллионного пассажира. Вже будівельні роботи у новому терміналі завершилися ще у грудні минулого року. Пізніше розпочалася процедура введення будівлі в експлуатацію та налагодження спецобладнання. Наступним важливим етапом стала державна сертифікація. Відповідний документ, що дає дозвіл на початок роботи, місто отримало 16 жовтня. 14 октября исполнилось 77 лет Запорожскому аэропорту. Круглая дата, достаточно знаковая для нас, важная. И лучшим подарком было то, что в пятницу мы получили сертификат ГАСКО, что позволило нам провести подготовительные работы в выходные дни и ввести в эксплуатацию объект. На сегодняшнем рейсе было 123 пассажира, которые улетели на Бориспіль. Рейс был отправлен по расписанию. Все службы сработали очень слаженно, все системы показали свою бесперебойную работу. Планируем сегодня вечером в 20:15 принять рейс авиакомпании SkyUp из Борисполя на Запорожье, сработать уже в формате прием пассажиров. Будівництво нового терміналу є лише частиною масштабної міської програми розвитку Запорізького летовища. Від початку ініціативи проекту та старту будівництва об'єкт знаходився на особистому контролі міського голови Володимира Буряка. Регулярно проводилися виїзні наради із підрядником та обговорювалися усі деталі будівництва. Зараз на запоріжців та гостей нашого міста чекає простора та сучасна будівля площею понад 12 тисяч квадратних метрів, зведена за усіма вимогами. Міський голова впевнений, досягти такого результату вдалося завдяки активній позиції міста та підтримці з боку Запорізької громади. Однак попереду ще багато роботи щодо відкриття нових авіарейсів та розширення співпраці із авіакомпаніями, а також продовження розвитку аеропорту.
Дійсно, сьогодні у нас велика подія. Вона, мабуть, велика не тільки для міста Запоріжжя чи Запорізької області, мабуть, я б сказав, що можна. І для всієї України, тому що, якщо я не помиляюсь, за останні 8 років ніхто такого в Україні не будував. Ми прийшли дуже такий тернистий шлях на цьому. Від, якщо я не помиляюсь, 6 вересня 2017 року було засідання Кабінету міністрів, а до цього ще було проєктування, до цього було багато узгоджень. І ми отримали дозвіл на початок будівництва. Ну і ми його, як кажуть, за 2 роки збудували. Збудували усі, я вважаю, всі жителі міста Запоріжжя, тому що кожен із них вніс свою копійку, як кажуть, свого подоходного налогу в те, щоб ми змогли сьогодні відтворити те, що ми бачимо перед очима. Тому я, як кажуть, всім бажаю, щоб кожен зміг злітати туди, куди йому потрібно, а місцева влада буде робити все, щоб ці польоти, щоб ціна цих польотів була доступною для людей. Це саме головне. Буряк наголосив, корективи у функціонування запорізького летовища вніс коронавірус. Через карантин авіакомпанії скасували низку своїх рейсів. Але перевізники не відмовляються від планів за сприятливих умов продовжувати співпрацю із Запоріжжям, відновлювати роботу тимчасово призупинених рейсів та збільшувати кількість напрямків. Прикладом цьому є, зокрема, український перевізник «Скаяб». Із весни він планує, що це будуть ті ж самі рейси, які анонсувалися раніше. Це я маю на увазі і Батумі, і Ларнака, і Реміні, там, і інші, які будуть. Ну, а так, все залишається в тому, як кажуть, розкладі, який був до цього, який був раніше. Це всі ті столиці європейські сьогоднішні країни, не тільки столиці. Я маю на увазі Польщі 3 міста. Це і Прага, і Будапешт, і всі інші. Тому як тільки ситуація в світі із коронакризою чи коронавірусом буде кращати, будуть відкривати сезони і Запоріжжя буде літати. Не тільки жителі міста Запоріжжя, гості Запоріжжя. Пропускна спроможність термінала до 400 осіб за годину. У перспективі він зможе обслуговувати до 1 мільйона пасажирів на рік. На летовищі ж наголошують, перші кілька днів новий термінал прийматиме винятково внутрішні рейси. У планах вже у середу розпочати обслуговування і міжнародних напрямків. Усі рейси будуть здійснюватись обов'язково за дотримання усіх карантинних вимог. Катерина Ганжа, Сергій Чалий, телеканал Z.